Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. 100 днів після виборів в Миколаєві голови об'єднаних територіальних громад, які були створені наприкінці 2017 року, відзвітували за перші три місяці своєї роботи. Хто якими здобутками пишається та з якими проблемами зустрічається, дізнавався Олександр Гордієнко. Юрій Піньковий – голова Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Вона була створена наприкінці минулого року. І от вже три місяці чоловік очолює нове об'єднання, до якого увійшло 6 населених пунктів. Каже, проблем поки що чимало. По-перше, це благоустрій населених пунктів. Розвиток території, починаючи з капітальних поточних ремонтів всіх закладів, інфраструктури і таке інше. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що в нас дуже велика інфраструктура саме в Радсадівській ОТГ. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів в 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. Сьогодні вони зібралися, аби відзвітувати про перші три місяці роботи і поділитися досвідом. Кажуть, проблеми у всіх схожі. Здебільшого це розвиток інфраструктури, вирішення побутових питань. Саме слабе місце, це зрозуміло, водопостачання. Ми провели обстеження скважин, зробили відеозйомки, щоб ми могли знати, на що нам розраховувати в дальнішому. Не ждучи коштів, поки вони до нас прийдуть. Втім, керівники ОТГ вважають 100 днів замало, аби робити висновки. Якщо чесно кажучи, за 100 днів здобутків, я думаю, що звітувати треба через рік або як мінімум через півроку. Тому що об'єднання відбулося в кінці року. Ви всі знаєте дуже добре бюджетне законодавство і використати, скажімо так, в перший місяць якусь копійку з бюджету, то дуже важко. А от організатори заходу впевнені, саме результати перших трьох місяців роботи об'єднаних громад є своєрідним фундаментом подальшого розвитку ОТГ. Дуже важливо пройти ці 100 днів так, щоб було певне підґрунтя, певна основа для подальшої роботи, направленої на розвиток цих громад. Тому що громади об'єднувалися заради розвитку. Громади об'єднувалися за ідеологією не проживання, не виживання, а заради саме розвитку. Про свої здобутки і проблеми за перші три місяці роботи на зустрічі розповіли усі її учасники. Щоправда, поставити нагальні питання представникам облдержадміністрації чи обласної ради, участь яких була заявлена у програмі заходу, не вдалося. Жоден посадовець на прес-конференцію не з'явився. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 35 обстрілів по позиціях сил антитерористичної операції. При цьому противник продовжує застосовувати озброєння, заборонене Мінськими угодами. Унаслідок ворожого вогню троє українських військовослужбовців зазнали поранень. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії бойовики обстріляли наші позиції в районі Широкиного та Лебединського, а 120-мм мінометів – двічі поблизу Водяного. Також по захисниках Лебединського агресор відкривав вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Оборонців Широкиного, Талаківки, Кам'янки, Опитного, Мар'їнки, Водяного та Авдіївки обстріляв з гранатометів різних систем. Миколаївщина у диму. З настанням тепла люди почали палити очерет, загальна площа, яку охопив вогонь, понад 38 гектарів. В Миколаєві через підпал очерету постраждав чоловік. В Інгульському районі рибалка ледь врятувався від вогню, стрибнувши у воду. Чоловік отримав опіки. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначають, ситуація з пожежами на відкритій території напружена по усій області. Непоодинокі випадки, коли вогонь розповсюджувався вкрай близько до приватного сектору, що в свою чергу могло призвести до значних матеріальних втрат. Підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області своєчасно реагують на звернення громадян та забезпечують гасіння. Займання сухої трави, очерету та сміття зафіксовані в Новоодеському, Веселинівському, Березнігуватському, Вітовському, Вознесенському районах, в Миколаєві та Южноукраїнську.
Пам'ятайте, джерелом загорання в екосистемах є необережно кинутий сірник або недопалок. Небезпечними також можуть бути просочені мастилом, бензином, газом чи іншою паливно-мастильною речовиною ганчірки. А залишені на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне провіння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Рятувальники наголошують, не провокуйте пожежі в екосистемах, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У екстрених ситуаціях звертайтесь за номером 101. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські випробували на воді новий патрульний катер. Судном UMC-600 транспортний парк Головного управління Національної поліції Миколаївській області поповнився завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції України. Відтепер співробітники поліції мають змогу стежити за порядком в акваторіях області на сучасному водному транспорті. Днями президент України Петро Порошенко вручив миколаївським правоохоронцям сертифікат та новий плавзасіб. В Миколаєві відбувся урочистий спуск катера на воду. Випробували його на річках, що протікають через Миколаїв, Інгулі та Південному Бузі. Шестиметровий плавзасіб має двигун потужністю 200 кінських сил та розвиває швидкість до 90 км на годину. Керуватимуть ним 2-4 члени екіпажу. Був вручений президентом України катер UMS-600 Миколаївській області для підрозділу роботи на воді та повітряної підтримки. Цей підрозділ буде боротися зі злочинністю на всіх наших водних просторах Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. А на головній площі міста відбувся благодійний ярмарок. Всі виручені кошти підуть на лікування 9-місячного Анатолія Мойсеєнка. Сам хлопчик із Врадіївки, сліпий. І хоча лікарі в Дніпрі погодились зробити операцію безкоштовно, але потрібно ще 22 тисячі на імплант і рідохрусталевої діафрагми ока та кератопластику. Це тільки за імплант, і тому що сама операція безкоштовно в Дніпрі буде відбуватись. Лікарі, дякувати Богу, погодились, аби зробити дитині безкоштовну операцію. Він народився і внаслідок пологової травми творилося це, проте є великі шанси, аби він зміг бачити. Для цього потрібно зробити операцію по пересадці роговиці і радужки. І збираємо от зараз цю необхідну суму на операцію. Миколаївські волонтери та просто небайдужі люди радо відгукнулись допомогти Анатолію. Понад 50 миколаївців доклали чимало зусиль. Випікали печиво, майстрували поробки та організували майстер-клас. Мар'яна Цимбал навчала дітей розфарбовувати розмальовки на незвичній основі. Ми малюємо розкраски на основі текстурної пасти. Ну, це дуже цікава техніка і дітям вона дуже подобається. Ми наносимо текстурну пасту, а далі діти розмальовують гуашкою потім оці малюночки. Воно є для мене це важливе питання, тому що ми маємо допомагати. Ми маємо жити так, щоб приносити якусь користь. Серед волонтерів і 12-річний Ян Скачков. Хлопець варив мило, аби назбирати гроші на лікування 9-місячного Анатолія. Розповідає, про ярмарок дізнався через соціальні мережі і не зміг залишитись осторонь. Я допомагаю тим дітям, тому що якщо я допомагаю тим дітям, то я роблю добре для всієї України. І якщо Україна буде добре, то для всіх буде краще в ній жити. Я розумію, що тим дітям важко і я хочу їм хоч як-то допомогти. Під час ярмарку волонтери змогли зібрати понад 14 тисяч. Ще 5,5 тисяч назбирали трохи раніше. Загалом 19,5 тисяч гривень, завдяки яким хлопчик зможе побачити світ. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск ТНМ вже о 17:00, а я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.